Способів здійснити бажання у Дніпрі побільшало. Досі мали тільки кулю бажань на фестивальному причалі, тепер з'явилося вухо бажань. До кафе-галереї «Ван Гог» тепер паломництво мрійників. Бронзова скульптура нібито може виконувати бажання кожного, хто до неї доторкнеться. Та щоб швидше збувалося, треба потерти. Мешканці Дніпра активно випробовують новий талісман. А знімальна група 9 каналу випадково зустріла біля вуха учасників пангурту «Дефект речі». У кафе-галереї «Ван Гог» з'явилося вухо митця, який дав ім'я закладу. Звісно, не справжнє, але тим не менше наділене магічними властивостями. Кажуть, воно виконує бажання. Про особливості цього органу слуху розповіла його співавторка. Робили ми скульптуру з бронзи, київський скульптор Олексій Володимиров. Я робила емаль для цього уха. Ми как бы, з ним вместе виконали емаль, гарячий емаль в колоріті робот «Ван Гога». Зв'язана ночь. Вухо свіженьке, але вже з легендою. Три рази тричі талантливі, знамениті, а сім, да, то замуж виходять. Чутки про чудодійне вухо розповзлися містом. Повірили в нього і учасники панк-гурту «Дефект речі». Зараз вони працюють над новим кліпом, тому удача їм не завадить. А приховувати бажання, кажуть музиканти, якраз не варто. Справжні панки про свої мрії навпаки заявляють гучно і відверто. Хочу, щоб з першого дня виходу кліпа він попав в топ Ютуба і продержався там місяць. Бажання соліста розділили інші учасники гурту. Незвичайна інсталяція в кафе «Ван Гог» живе менше тижня, тож дізнаватися, чи збуваються бажання ще зарано. Але чому би і не повірити вуху «Ван Гога»? Ольга Самойленко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.